Львів, 9 ранку. Місто завмирає. Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті захисників та захисниць України. Помянули полеглих героїв і біля пам'ятника Шевченка у центрі міста працівники ДСНС та бійці Нацгвардії. Із плакатами прийшли і переселенці. Вшанувати пам'ять наших захисників, які за нас погибли, і ті люди, які за нас воюють, ми подякувати їм дуже хотіли. От ми з міста Маріуполь, тому для нас це дуже важливо, ми це все пройшли і знаємо, що це таке. Сьогодні захисники та захисниці – це більше, ніж військові. Це символ незламності та стійкості українського народу. Просто подякувати, хоча, здавалося б, одне слово, ну, воно нічого не може важити, але насправді воно важить. І будьмо сміливими просто подякувати за те, що ми живі, ми маємо можливість пити ранкову каву. Ми всі зупиняємося в тому, аби мовчання вшанувати подвиг наших співвітчизників. Ми зупиняємося за знак подяки, хто продовжує оборонення нашої держави. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. А так вшановує героїв Рівне. На кілька хвилин зупиняється все. Автомобілі, громадський транспорт, пішоходи. Багато хто з водіїв виходить з автівок. Схиляють голови за полеглими воїнами. Тільки пам'ять і тільки шана зможе зробити з нашої держави дійсно націю, яка усвідомила своє становлення. Тому що ці випробування, вони не мають пройти даремно. На головній площі міста – інсталяція «Ціна незалежності», портрети загиблих бійців Рівненської громади. Я пішла, накупила квітів і розношу тим, хто далеко, до кого прийти не може. А ті, в кого є квіти, значить, є рідні, близькі поряд. У пані Ольги за нашу свободу життя віддав син. Сам пішов добровільно. Сказав, що я повинен захищати свою сім'ю, дочку, жінку, всіх. Це правильно, щоб ну, вшановували, все ж вони таки загинули за нас, щоб ми жили, щоб ми в вільній Україні. Завмерло в Шані із Запоріжжя. Дехто з містян не міг стримати сліз. До пам'ятної акції долучились підприємства заводськими гудками. Дуже важливо, треба хоч якось підтримати, пам'ятати про наших героїв, які віддали своє життя і все, що в них було, за те, щоб ми були вільні. Навіть ті, хто був вдома, хвилину вшанування теж пом'янули захисників. Я чула, я була вдома, але з хлопцями мовчали. Тому що загинув друг, тато мій на війні. Я ще була вдома, брала, свічечку зажигала. Побажаємо їм якнайшвидшої перемоги, миру, добра, щоб було в них здоров'я. І велике дякуємо їм. Хотілося їм сказати, щоб вони всі були живі. Хай їх Бог береже. Перемоги. І слава Україні, героям слава. Зупинилася і Одеса. Завмерли громадський транспорт і автівки. Деякі водії вийшли з машини віддати шану захисникам та захисницям, які загинули у російсько-українській війні. Сльози наворачуються кожен. Сльози навертаються щоранку. Я підтримую хвилину мовчання. І завжди у цей момент ми замовкаємо, вимикаємо музику і співчуваємо всім загиблим – дітям, батькам та синам. Парку Перемоги сьогодні відкрили пам'ятник на честь полеглих військових моряків. На стелі як символи єдності в боротьбі з ворогом емблеми всіх родів сил – ВМС, морська піхота, авіація, берегові ракетні війська. Ну, з емоціями такими, що дякую, що ми тут є. Що можу гуляти з дочкою сама в Одесі, в вільній країні, але ну, дуже важко. І це нагадування про те, що... Що ми маємо бути вдячними кожному.
585-й день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину. Перекривають рух на перехресті проспектів Поля та Лесі Українки. Дніпро завмирає. Ілля Харченко, 93-й бригаді служив. І Сліпцов Денис, батальйон 1, Луганськ. Світла пам'яті. Дніпряни тихо промовляли імена своїх знайомих, які віддали життя за свободу України. А тим, хто нині на полі бою, дякують. Захисту їм, щоб вони нас захищали. Захисту їм, щоб вони нас захищали. Всього найкращого, щоб живими залишилися. Сил, натхнення, здоров'я і найголовніше – миру. І міра над головою. На алеї пам'яті дніпряни і переселенці схилили голови перед світлинами героїв. Вдячністю всім борцям за свободу України. Христина Гашенко та весь колектив подробиць телеканалу «Інтер» марафон «Єдині новини».